66-й Львівський військовий мобільний госпіталь функціонує в нашому місті близько 2 років. Але його історія почалася задовго до цього. І ось сьогодні, саме на нашій землі, він святкує своє 9-річчя. Госпіталь був створений 9 років тому директивою з тим, що мав виконувати завдання по ліквідації наслідків природних стихій. Це було і Закарпаття, відомі події, Буковина, Прикарпаття, Волинь. І з цією метою він був створений. Надавав допомогу і в різних регіонах був, виконував свої завдання. Ну, але так сталося, що з 2015 року мусив виконувати завдання вже на сході України. Керівник госпіталю згадує початок роботи медзакладу у Покровську. Вже через 2 дні після прибуття до них надійшло 150 поранених військових, отож часу на адаптації не було. Сьогодні ж тут працює чимало професійних медиків, які надають допомогу не лише солдатам, а й звичайним жителям. Привітати співробітників військового госпіталю з днем народження завітало немало почесних гостей. Серед них і секретар Покровської міської ради Ірина Сущенко. Хочется отметить то большое значение для жителей города и близлежащих населенных пунктов, которые оказывают медицинской помощью сотрудники военнослужащие госпиталя. Все жители отмечают высокий профессионализм, открытость души, бескорыстность этих людей. Поэтому Покровский городской совет и Руслан Ильич Требушкин не могут остаться в стороне от сотрудничества с военным госпиталем. Поэтому оказывается всесторонне помощь, матеріальна база при проведенні ремонтних робіт. Чудовим подарунком від Покровської міської ради став сертифікат на придбання багатофункціонального пристрою формату А3, який значно покращить якість діагностування хворих. Кращих співробітників госпіталю відзначили грамотами і подяками від міського голови. А кілька військовослужбовців саме сьогодні поповнили ряди медзакладу. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Співробітники військового госпіталю сумлінно несуть і націлені далі нести службу, головна ціль якої надзвичайно благородна – рятувати життя людей. Я служу врачом-хірургом здесь, в этом госпитале. Вообще, моє постійне місце служби – це Черновицький госпіталь. Ми сюди приїжджаємо на ротацію. Я здесь уже 3-й раз. Вот. Это наша обязанность – участвовать в обороне. Лікар-хірург, нейрохірург, служу давно, 23 роки. Виконую свій лікарський обов'язок по наданню допомоги військовослужбовцям і цивільному населенню. Я по професії слесар-монтажник, обслуговую акумулятори, акумуляторщики. Ну, я вважаю, що моя професія відповідальна, тому що без моєї професії не заведеться машина, не вийде і не спасе життя. Новорічно-різдвяні вітання приймали сьогодні і військові батальйонної групи Нацгвардії, розміщеної у селищі імені Щербака. Їх військова частина базується у Харкові, але ось уже кілька місяців вони несуть службу в Покровську. Функції виконує охорона громадського порядку та відповідно в зоні антитерористичної операції також виконуємо службово-бойові завдання. У місті Покровську знаходимося вже більше ніж 50 діб. Скоро вже нас проведеться ротація. Так сталося, що будемо тут святкувати Новий рік. Різдвяні праздники вже вдома. Від міської влади нацгвардійці отримали подяки і фрукти, аби не хворіли і далі захищали спокій нашого краю. Всім вам желаю сімейного благополуччя, спокійного, мирного неба над головою, любви в сім'ях і здоров'я. Передали військовослужбовцям і милий подарунок від учнів та педагогів 15-ї Покровської школи. Я сьогодні від всього ученического колективу хочу вручити вашому командиру вот такое вот интересное поздравление. И они сделали вот такое вот красивое с повагою до вас учнів 2 класу та вчитель Кузнецова. Моя єдина батьківщина. Хай оце вірш вас оберігає. Кадровим військовим дуже приємна така увага. Вони з радістю поділились своїми враженнями від нашого міста і служби в цілому. Впечатлення від вашого міста, безусловно, хороший, дуже красивий міст. Я сам з Харкова, харківчанин. У нас теж красивий міст. Я кадровий воєнний, це моя
первую очередь работа. Так что куда родина пошлют, то и делаем. На День защитника Ветчизны нас приглашали в клуб, концерт был. И местное население нам даже пирог испекли. Вкусный, очень спасибо. И нас тут очень радушно принимают. И спасибо всем. Получил грамоту, подяку за выполнение, сумлинное выполнение службы. Вот, дуже приємно. Покровську службу прохожу вже 2 місяці. Враження позитивні, гарні, привітні люди. Дуже приємні враження. Вас з наступаючим Новим роком, жителів Покровська теж з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Усіх цих людей вдома чекають рідні та близькі. Але вони нітрохи не сумніваються у правильності обраного життєвого шляху і щиро хочуть, аби якнайскоріше в усіх куточках України запанував мир.